президента Росії Володимира Путіна, який славиться своєю миролюбивістю. Ми хочемо, щоб на всій території України, в тому числі і на Донбасі, був мир і процвітання. Виснули на Нобелівську премію миру у 2021 році. Надаємо гуманітарну допомогу, щоб людей на Донбасі остаточно не розчавили та не з'їли. Щоб їх окончательно там. І будемо це робити надалі. Здавалося б, таку престижну номінацію отримати важко. Проте насправді номінувати може будь-який професор-гуманітарій. Цим професором виявився головний редактор російської газети «Президент» Сергій Комков, звання якого російські журналісти ставлять під сумнів. Висуває Путіна фейковий вчений та професор. В Росії ніяких звань і ступенів не отримував. Тут ви можете навіть не шукати. Мені було присвоєно ступінь доктора наук в Європі. Комко вже тривалий час представляється довіреною особою Путіна. Я був довіреною особою Володимира Путіна на найперших виборах у 2000 році. Хоч пройшло 20 років і жодної наближеної посади комком немає, проте довірений 20-річної давнини регалії з себе не знімає. Людина, котра була довіреною особою обраного президента Росії, залишається нею на все життя. І я входжу в клуб довірених осіб президента Росії. Є такий клуб. Прес-секретар президента Дмитро Пєсков, коментуючи ініціативу, зауважив, що на цю премію висувають абсолютно різних людей. Це ініціатива тих, хто виступає з такою пропозицією. В даному випадку це згаданий письменник. Є певна процедура розгляду номінантів. Якщо рішення буде прийнято – прекрасно. Якщо не буде прийнято – теж нічого страшного. Конкуренція у Путіна серед політиків у 2021-му буде немаленька. Нещодавно отруєний опозиціонер Олексій Навальний. Білоруські опозиціонери Світлана та Сергій Тихановський. Президент США Дональд Трамп, якого номінував норвезький депутат. Я був номінований на Нобелівську премію миру. В мережі пишуть, що це начебто велика річ, але насправді ні. Комко впевнений, президента Америки висунули лише в противагу Путіну. Адже його заявка на висунення надійшла ще 10 вересня. І саме після цього висунули на премію Трампа.